Звертаюся сьогодні до батьків дітей. Будь ласка, напишіть заяву про виключення ваших даних і заборону їх реєстрації в ЄДБО та в системі ЄДДР, а також введення ваших персональних даних ваших дітей в системі електронний щоденник, підручник та журнал в цілому. Напишіть таку заяву. От, якщо ви не хочете, щоб ваші діти та їх дані були у третіх осіб, а потім ці дані будуть продані. Навіщо? Оце інше питання. Але вони будуть продані, ці дані. І будуть використовуватися третіми сторонами. В цілому. Для чого, ніхто не знає. А якщо ви не хочете цього, то ви повинні усі об'єднатися і дати бій цій системі електронного концтабору вже сьогодні. Підписуйся на цей YouTube-канал. Тут кажуть правду. Поширюй відео в тренди YouTube. Слава Україні!